Під стінами обладміністрації близько півсотні фанів житомирських «Вовків». Кажуть, через відсутність чинного договору оренди команда не може повноцінно готуватись до виступів у першій лізі України з футболу. Хлопці там знаходяться зараз незаконно і не мають там бути. Де вони будуть жити, де вони будуть там, не знаю, їсти, митися і так далі, не зрозуміла ситуація. Тим більше зараз ми вийшли в першу лігу, футбольний клуб «Полісся», і хлопцям зараз треба, щоб нічого не впливало на їх тренувальний процес. Якщо, дивіться, якщо договір не продовжено, то не надаються ні електрика, ні вода і так далі, тому що це теж, ну чому, якщо не продовжено і не оплачено, да, розумієте? У ході акції її учасники поспілкувалися з обома сторонами конфлікту. За версією директора обласної школи вищої спортивної майстерності Василя Грибука, проживання команди на базі неможливе, адже об'єкт знаходиться на капітальному ремонті. База знаходиться на капітальному ремонті, база і футбольне поле, документи можу предоставити, його проводить капітальне будівництво. Поки об'єкт не здасться в експлуатацію, перебування людей на цьому об'єкті неможливе. Натомість керівництво футбольного клубу каже, новим договором оренди, який їм запропонувала обласна школа спортивної майстерності, вони незадоволені. Адже у документі були прописані умови, за яких орендодавець міг в односторонньому порядку виселити команду. Ми просто хотіли усунути ці всі одночасні перешкоди, відповідно до якого нас там можна було виганяти звідти, розривати з нами договір хоч кожен день. І команда просто на сьогоднішній день має готуватися, має тренуватися, має досягати якихось спортивних результатів, а вони сидять виключно от як на голках. Врешті учасники конфлікту після годинних перемовин, в тому числі за участю керівництва обласної ради, дійшли згоди та врегулювали всі спірні моменти у договорі оренди, який незабаром і підпишуть. Ми що зараз вони упорядкують ті пункти договору, яких не викликають суперечку, і сьогодні договор буде підписаний. Наша команда тренувалась, тренується і буде тренуватися на базі, незважаючи на там позицію окремих якихось, скажімо так, керівників комунальних закладів.